До залізничного вокзалу прибувають нові потяги з людьми, які шукають прихистку на Закарпатті. Тут цілодобово чергують представники міської ради. Вони зустрічають вимушених переселенців та координують до відповідних закладів. В приміщенні вокзалу працюють волонтери. Вони пригощають гостей їжею, напоями та дають необхідні засоби гігієни. Ми вирішили максимальні волонтерські сили направити сюди. Тут воно масово. Люди сидять у себе по 3-4 доби на вокзалах, чекають або в бомбосховищах чекають потяги. Потім, коли більше доби вони йдуть в потязі, вони приїжджають повністю голодні, без запасів, якщо це маленькі дітки, памперсів. Тобто взагалі без будь-яких запасів. І тому багато хороших ресторанів, молодці, вони готують безкоштовну їжу, за свої кошти закуповують продукти, привозять сюди, ми їх тут безкоштовно кормимо. Поліна, Уляна та Валерія приїхали до Ужгорода з Києва 26 лютого. Розпочалися воєнні дії і дівчата шукали прихистку в безпечному місті. Нікого знайомих тут не мали. На другий день війни сіли на перший потяг до Ужгорода. Приїхали компанією з 8 осіб. Купе їх їхало 16 людей. Наразі перебувають в 4-му гуртожитку Ужгородського національного університету. Ми приїхали, нас тут одразу заселили. Нам допоміг волонтер Богдан. Він нам розказав, що, як, покормив, завів до себе, ми сходили у душ, прийшли сюди, нас тут заселили, одразу постіль, гарячий чай, їжа. Так, вода, туалетний папір, зігрітись, іще щось вам потрібно. Ковдри. В Ужгороді дівчата не сидять, склавши руки, займаються волонтерською діяльністю. Ми ходимо у Подіюн, в'яжемо сітки, так, допомагаємо. Сьогодні допомагали у гуртожитку. Також, ми як волонтери. Заселились на другий день, ми пішли в епіцентр, купили там по максимуму, що від себе могли. Там, для тварин, для дітей, ковдри, підгузники. Гуманітарну допомогу відвезли до Совиного гнізда. Інший переселенець Дмитро приїхав до Ужгорода з Дніпра. Їхав автомобілем разом з дружиною та трьома дітьми. Приїхали ми за 3 дні. Взагалі ми в Дніпрі все спокійно, але є турбота. У нас 3 дітей, тому вони, коли почалась війна, перестали спокійно спати, постійно плачуть. І ми вирішили, що краще сюди переїдемо, щоб їм було спокійніше. Тут ми зараз пробуємо працювати. Для діток тут виділили кімнату, привезли іграшки та провели безкоштовний вай-фай. Ми спільно зі студентською радою університету придумали таку ідею, що було б непогано, якби у нас була якась така розважальна кімната для дітей, тому що ходити по коридорам – це не дуже для них весело. Відповідно, у нас тут було пусте приміщення. Ми спершу думали зробити це як теж кімнати, але потім вирішили, що у нас багато іграшок, які ми, не всі довезли до дитячих будинків, ми збирали їх. Ми вирішили зробити тут їм дитячу кімнату. Сьогодні в 4-му гуртожитку проживає 212 біженців – чоловіки, жінки та діти. Обладнали всім необхідним для комфортного перебування вимушених переселенців. Кухню ми тут розгорнули за допомогою волонтерів Совиного гнізда. Є багато людей, які приносять сюди просто речі, знають, що в нас знаходяться переселенці, приносять тут речі. Ми організували тут кухню, маленьку перекус. І, звичайно, щоб можна було вийти, чаю випити, гарячого чаю, кави. Гуртожиток забезпечений одягом, їжею та засобами гігієни. Кожен може взяти все, що йому необхідно. Також є можливість безкоштовно прати речі. Загалом приймають переселенців і в інші гуртожитки вузу. Зрозуміли, що будуть приймати переселенців задовго до війни. Попросили студентів, що мають можливість звільнити місце для тих, кому немає куди йти. Наразі в гуртожитку вузу перебуває близько 900 людей. Процедура така, що всі, хто потребує проживання, які втекли від війни, переїхали в Ужгород через так зване Совине гніздо. Там центральний кол-центр, це Ференц Раковці 2. Там реєструються всі люди. Ми надаємо на ті центри кількість вільних місць в тому чи іншому гуртожитку. Звідти людей вже направляють сюди. Тут реєструють також конкретно, де в якому гуртожитку поселений, в якій кімнаті кількість людей. Переселенців приймають цілодобово. Одні залишаються, інші тимчасово перебувають і їдуть далі за кордон або до інших місць. Багато хто тут з першого дня війни.